Tout pas tout dit, le monde entier dépend de nous. Des uns fragiles et l'on docile, on devient fou. Tout pas tout dit, mais la vie m'effraie, mais la belle, oh oh oh. Ne voir que toi, rien qu'une fois, rend tout plus beau. Regarde-moi, être ou pas, c'est n'être pas. C'est pathétique de faire du toc, tac. Запальні танці, відкрите спілкування, азартні конкурси, малюнки на піску за допомогою сент-арту та навіть циркові забави. Небесна Колоскова подарувала рівнянам справжнє свято дитинства, до якого вихованці проєкту готувалися ретельно та з неабияким натхненням, аби вкотре продемонструвати глядачам свої досягнення. Талановиті діти вражали глядачів не лише своїми хореографічними здібностями, а й яскравими сценічними образами. Ось чи не найменші вихованки проєкту. Подобається вам танцювати чи ні? Подобається! Любите небесну Колоскову чи ні? Так! А ще маленькі патріотки зізнаються. Ми будемо сьогодні вступати в Україночку, бо ми любимо країну і наших батьків. Моя співає, хлоп собі ложка. Не лише юні таланти, а й казкові герої піднімали настрій рівнянам під час свята. Ведмедики, бачите, красиво! Так вже 8-й рік поспіль Небесна Колоскова дарує місту незабутнє дійство. Його незмінною ведучою залишається автор проєкту та наставниця усіх маленьких зірочок тьотя Валя. Нам вона повідомила, що вже в наступному році Небесна Колоскова відсвяткує свій ювілей. Я пишаюся найбільше своїми дітьми, а також завдячую глядачам, які приходять все-таки на наші свята. За 10 років ми будемо старатися бути кращими. Так, дівчатки, будемо кращими? Так. Ми вас любимо всіх-всіх. Про те, що дитинство – це прекрасна Небесна Колоскова, нагадала і дорослим. На глядачів чекали як приємні подарунки від партнерів свята, так і сюрпризи. Найкращі вихованці за свої досягнення отримали омріяні винагороди «Оскари». Ірина Мороз, Олександр Куриленко, випуск новин.